Секретарю забіг я в магазин зброї «Прапорщик» і дали помацкати новинки. До речі, заїхало до них дуже багато арок. Вони на своїй сторінці Facebook про це повідомляють періодично. Але помацати можна прийти особисто. От я вирішив зайти подивитись. Кілька моделей різних виробників є. Арок наїхало в Україну багато. І зараз конкретно хочу подивитись дві модельки ACI-15, тобто Andro Company Industries. Перша модель 16 дюймів, друга 12,5. Почну з 16-дюймової. Тут, здається, якщо 16 ствол, то і цівка десь 15,5 дюймів. Газова система, до речі, якщо придивитись, тут мідл, тобто середньої довжини, і це вже гарно, тому що менше буде перегазовувати. Не будемо згадувати погано мою арку, яка газувала прямо з коробки. Перегазовувала навіть. І після деяких маніпуляцій тільки вдалося це прибрати. Я думаю, що ця буде працювати зразу нормально з коробки. По хвату, як можна дивитись, зразу і можна брати там тактикульну, тактичну, спортивну гвинтівку. Єдине, я так розумію, що немає в комплекті ніяких прицільних, але ну, ви можете взяти гвинтівку тут в прапорщику. Наскільки я знаю, що зразу дають там якусь знижку, і ви зможете на ту знижку зразу собі придбати як мінімум механіку. Також є і оптика тут у магазині. Коротше, я думаю, вийдете з повним комплектом під свою арку, можна буде відразу їхати і набої, до речі, придбати зразу ж. Приклад MFT MBS Milspec, пістол гріп EGP-16, пластик. Але пластик трошки відрізняється від самого прикладу. Прорезинений тильник, тон гвинтівка, в принципі, навіть поставити сошки, так, ну, я так впираюсь. Можна стріляти. Ну, зробити такий невеличкий марксмановський 16 дюймів, в принципі, дозволяє. Тут полум'ягасник такий цікавий стоїть. Сам ДГК, це теж MFT виробляє, двохпортовий. EVO 4, здається, називається. Так, якщо ближче на нього подивитися, ну така специфічна форма. Всередині якась дивна трошки одна камера, але в принципі все одно він буде трошки гучний, але просто як брат для американської гвинтівки, якби все MFT обвіз, тому якби самі розумієте. Доволі цікавий. Ну, маленький. Чесно кажучи, я б сам модератор поставив. Скажімо так, не злити друзів, перед якими ви будете стріляти, тому що останнім часом, скільки ми з хлопцями стріляємо, навіть в наушниках, коли хтось починає з ДТК валити, то, чесно кажучи, краще поміняти, якщо ви поважаєте своїх товаришів, які поряд з вами стріляють. О, трошки кривенько стоїть крашвошер. До речі, в своєму останньому відео по сандмодераторам я розказував за те, що крашвошер, деякі виробники сандмодераторів, особливо які накручуються поверх ДГК, радять крашвошер знімати і просто на ствол ставити цей ДГК. Але так як тут якби сюди нічого не ставиться, то в принципі перший час можна постріляти, думаю, буде із самим ДГК, нічого страшного в цьому не буде. Заодно й перевірити, як оточуючі стрілки будуть реагувати на вас, якщо ви навалите там серію нормально. Що ще можна сказати? В комплект падає, як завжди. Скажете, криворукі, а мені все одно. Коротше, 10-зарядний магазин «Махпул», третя версія. Знову ж таки, магазини теж можна тут у хлопців придбати на місці. Все є. На жаль, одностороння версія, тут тільки з лівого боку запобіжник. По виготовленню. О, я цього зразу не помітив, народ. Зверніть увагу. Запобіжник, коли переключається, третє положення є. Не на всіх арках таке є. Я тільки зараз побачив, що є таке. Ну, звичайно, що отвору під важіль автоспуску немає, але, скажімо так, заділ хороший. Це, можливо, каже про те, що ця компанія може працювати і на туди. Ну, коротше, на армію. Тут, ну, давайте я подивлюсь, що всередині по цьому. Мілспек спуск такий, трошки треба тягнути, але цілком може бути передбачуваним. Так, затворна група, можна побачити, тут є логотип самої компанії. Таке покриття цікаве. До речі, якщо подивитись, давайте пробіжимося трошки по матеріалам. О, тому що от я глянув покриття самого затвору, і виявляється, що це не просто так. Тут мені навіть шпаргалку дали в деякі, де написано, що затвор з покриттям QPQ – це для підвищення стійкості від корозії та зносостійкості. Мілспек USM, Мілспек Драйфілм – це покриття деяких поверхонь, так зване спеціальне таке покриття, воно якби плівкою покриває всі поверхні, які, по суті, являються
постійною такою змазкою для більшості поверхень тертя. Upper-lower виготовлено по технології Mil-Spec алюміній 70-75, Т6, що там ще цікавого? Так, Mil-Spec Forged R15 з покриттям Type 3 Hard Coat. Це холодна ковка апера, тобто він відливається, він під тиском кується в спеціальних формах сам апер, а потім обробляється вже на ЧПУ, ну, доводиться. І це дозволяє пройти цьому аперу навіть у військову прийомку США. Ну, можливо, тому якраз тут є положення ауто прописано. Що ще цікавого? О, і на ствол вони заявляють, що це субмова гвинтівка, по суті. Давайте я затворну групу поставлю назад. В принципі, виглядає вона як стандартна. Єдине, що я ж кажу, покриття трохи не чорне таке, як у мене на одному з карабінів. Там у них своє якесь покриття. А тут цей драйфілм так званий. І на покриття на самому болткері. Так, що там ще цікавого? По самим затворним групам проходить армійський контроль MPI, а на самих болткеріях не було цього вказано. Зазвичай вказується на самі личині затвору. Я просто не додивився, але, здається, не було. І також проходить тести на надвисокий тиск. І стрес-тест робили для цих гвинтівок. За 4 години відстріляли 20 тисяч набоїв. Ну і, само собою, це повний цикл виробництва цих гвинтівок в США. По стволу, до речі, як я сказав, мідл, довжина газової системи, ствол 16 дюймів. І тут ось видно тільки шматочок, написано 5,56 НАТО, твіст 1,7. А ствол, наскільки я пам'ятаю, виготовлено з хром-молібден-ванадіової сталі марки 4150. І ствол від компанії Ballistic Advantage. Аж ось так. Тобто сама компанія Andrew, вона закупає ці стволи там від якогось американського бренду, і в принципі це дуже непогано. Покриття всюди зроблено такий анод непоганий, що воно пальцем полапає, а все воно повертається назад, і вона лишається така, як і є. Гвинтівка, ну, фактично з коробки можна використовувати, я ж кажу, єдине, що тільки поставити прицільні засоби і можна працювати. До речі, модель ця називається 16-дюймова ICI-15, як я казав, мультикаліберний ловер у неї, Bravo Mod 0 Andro Army. Це 16 дюймів. Але цікава моделька ось така. Тут ствол вже 12,5 дюймів. Фактично все те саме повторює, що було і на довшій версії, але називається вона... Ну, тут написано «Браво» у хлопців на цінника, але на коробці написано, що називається вона «Halo Mod 0». Тобто, хто грався в «Halo», той, мабуть, теж зрозуміє. Andro, коротше, SBR. Якщо по-правильному, то це Short Barrel Rifle, але по-нашому можна, як ви бачите, як вона виглядає, можна сказати, що це Sexy Black Rifle. Такий жарт в Фейсбуці знайшов, мені сподобалось. На жаль, є фіксатор прикладу, тобто більше він не складається. Що доволі цікаво, 12,5 ствол, до речі, карбайн-система, довжина газова. І ось, сподіваюсь, буде видно, написано вже тут маркування ствола, 5,56 НАТО, твіст 1,7, хром, молібден, ванадіова сталь, теж 41,50. Я не розумію, чому зробили коротку цівку. Тут цівка, це, здається, 9 дюймів. Могли зробити 11,5 дюймів є стандартні цівки. Навіщо робити коротко? Тому що, дивіться, навіть оце розкладений приклад. Те ж саме все MFT-приклад, MBS MIL. Я, чесно кажучи, я цей приклад не дуже люблю. Пістол-гріп теж EPG-16. До речі, у цих пістол-гріпах є цікава особливість така. Знизу можна відкрити таку пробочку, вона на шпильці. І всередині є ще така гумочка, в яку можна вкласти або два акумулятора типу CR-123, або три пальчикових типу 2А. Я так думаю, що 2А, можливо, 3А. Ні, 3А точно можна покласти, якщо 2А влізуть. З цівкою трошки вони прогадали, тому що, ну, деякі люди є так,
тримають гвинтівку, але тут, як то кажуть, опіки пальців забезпечені навіть в рукавичках. Можна так триматися, не знаю, залізти там в ДГК. Ну це я жартую, звичайно. Що ви прямо так зараз будете писати різну фігню мені під в коментарях? До речі, коментарі треба писати. Чим більше, тим краще. Тим відео може підскочити, ну не в рейтингу, а як вони називаються, в тренди може вискочити ще що-небудь. Ну, будемо на це сподіватися. Так, що тут у нас? В затворній групі теж в комплекті йде тільки один 10-зарядний макпул. Трошки шелестить пружина, але це треба змащувати окремо. Тут покриття, ну, я дивлю, що затворні групи у них однаково покриваються цим QPQ методом. Так, бафер чорненький, схоже на стандартний карбайн, тому що нічого не написано на ньому. Але тут уже трошки може бути перегаз на цьому стволі. По-перше, що коротший ствол 12,5. По-друге, ДГК і карбайн-система, вона в будь-якому випадку дасть трохи перегазу, тому, можливо, краще було б зразу подумати поставити трохи важчий буфер. Для початку можна самий дешевий взяти, важчий поставити. Я думаю, на перший серце вам вистачить. Або ставити невеличкі. А, до речі, класний варіант. Підрізана цівка, можна напівінтегрований поставити санд-модератор, і тоді гвинтівка карабін буде не такий довгий. Тобто такий десь поставити санд-модератор, і буде все тоді зрозумілий задум конструкторів, все зрозумів. До речі, тут теж видно, що є режим ауто, але в ауто вона працювати не буде. Ну я не раджу в ауто і працювати, тому що набої жре просто страшно. Ну це такий, для фану можна використати, але нема сенсу. Що тут по спуску? Ну тут трошки тугіший перескати, ніж у довшій версії. Ну, СМ однакові, вони мілспековські, тому, в принципі, хто тренується, він, ну, і поступово можна трошки полірнути, я думаю, що буде все нормально. Самі розумієте, що більш такі короткі арки, вони для певних задач можуть братися, тому що от довше я б радив спорт, а коротше, так, це більш для чуваків, які люблять там трохи тактику побігати, можливо, десь їздити в чомусь, де треба гвинтівку возити, щоб воно було коротше. Тому б я радив сюди ставити або довшу цівку, або напівінтегрований невеличкий санд-модератор. Ну, а з прикладом не буду озвучувати, що тут просто стоїть гужончик, який десь знайдете шестигранник, і все у вас буде чудово. Ну, непогана гвинтівка. О, до речі, люфт апера ловера мінімальний, навіть у М4, які в нас були, по штату видавали в батальйоні, там люфт просто страшенний був. Тут люфт такий мінімальний, він в межах допустимого. Думаю, ну це, скажімо так, той же самий мілспек стандарт по люфтам, які є. Тому тут трошки більше надовше, але ну хоч більш-менш збігається апер-ловер, не так, як у мене на дібішці було. Можливо, дібішки справились, але все-таки. Коротше, має право на життя. Скільки в мене людей, до речі, питають, що порадиш ним, яку гвинтівку, треба прийти, а так взяти, поприкладуватись, і ви будете розуміти, підходить вона вам чи ні. Добрий день. Поки що все. Пишіть, дзвоніть, заносьте. Ще ось поприходили, махаюсь руками. Все буває. Кстати, от вона. Ти там не? Все, можна хоч говорити? Вже можна.